Я долго чекав на вас. І наша... За законами нової влади, кожен, хто має більше 20 моргів поля, той кулак і обшарник. А для таких, як ти, ми установимо спеціальні податки і обов'язковий довіз молока, м'яса, зерна і провіанту. А той, хто не заплатить, піде в тюрму як контрреволюціонер. Землю приєднуватимуть до колгоспу. А звідки ля нам брати? То ж війна. Ми самі не маємо що їсти. А тихо! Польські кровопивці не будуть більше глумитися над нашим народом. Так! Браво, Володимир! Ти, піди відкрой. Все ще живуть тут поляки, а це не добре. Бо вони є сумнівний елемент. Вони завжди будуть ворогами працюючого народу України. Якщо вщеплена ворожа кров, то навіть по третій бабці вона дасться в знаки. Вона дасться в знаки! Вивезти їх! Вивезти! Шума, ти забув, що твоя матір з дому Боруцька? Тихо. Закрив, закрив, пошли. Дурно. Wir begrüßen die deutsche siegreiche Armee. Mit großer Freude und Dankbarkeit. У нас є брама, і ви повинні були їхати від заводу. А то нічого. Wir freuen uns, dass unser neuer ukrainischer Staat und große Deutschland zusammen. Хай живе організація українських націоналістів! Хай живе Степан Бандера! Хай живе фюрер Адольф Гітлер! Ура!